Доброго вечора нашим гостям. Тож знаю, що відбувся круглий стіл в облдержадміністрації. Так, розповідайте, що вирішили, що обговорювали? Ну, питання було присвячене Дню ріелтора, який святкують ріелтори вже 20 років, але це свято офіційно не визначається державою, і ми зверталися до президента України для того, щоб він на слідуючий рік прийняв указ і День ріелтора було офіційним святом. Далі ми обговорювали закон о ріелторській діяльності, тому що він дуже потрібен зараз для ріелторів і для людей, які отримують послуги у ріелторів, вже з нагоди вивчення ріелторів. І ми запросили на зустріч президента університету Альфреда Нобеля і домовились, підписали меморандум о тому, що будемо в стінах цього університету робити програму спільну «Союз спеціалістів нерухомості України» і університет по навчанню менеджерів по операціям з нерухомим майном. Ось є така. Є така спеціальність вже в університеті? В університеті є така спеціальність, це друга освіта, підвищення кваліфікації. На базі кафедри менеджменту буде робитись навчання. Це буде достатньо таке обширне навчання. Це буде 90 годин, 40 годин це буде вивчення матеріалу з викладачем, 50 годин це буде факультатив. І люди будуть отримувати диплом про підвищення кваліфікації. Зараз це необхідно. Ви відчуваєте якусь необхідність у кваліфікованих кадрах? Їх не вистачає? Чи не вистачає фаху? Які проблеми з цим? Не вистачає саме досвіду, да? Оскільки вже вчора йшла мова про те, що кожен з нас в своєму житті стикався з ріелтором. Да? Ми здаємо квартиру в найм, чи беремо в найм квартиру, чи бажаємо щось придбати, або ми щось придамо, то завжди ці всі правочини супроводжують ріелтора. От ріелторів зараз в Україні досить багато, і це дійсно діяльність ріелторська, вона необхідна, необхідно якось її вже законодавчо урегулювати, оскільки це парадокс. Ріелторство в Україні існує з 1995 року. На даний момент це якась стихійний напрямок діяльності бізнесу, хоч насправді усі операції з нерухомістю складають майже 38% прибутковості. Тобто це надзвичайно прибутковий напрямок в бізнесі, да, операції з нерухомістю. Проте до цього часу досі немає закону України про ріелторську діяльність. Або... А які законодавчі акти сьогодні регулюють цю діяльність? На даний момент ніяк. Немає, тільки закон про підприємництво, все. Так. Як не дивно, да, для усіх нас досить знайоме слово «агентство з нерухомості». Але навіть не існує такої організаційно-правової форми будь-якої юридичної особи, як агенція з нерухомості. Їх взагалі не існує. Як правило, усі агенції з нерухомості, вони працюють або під свідоцтвом про державну реєстрацію фізичної особи, або вони відкривають якесь товариство з обмеженою відповідальністю, яке далі носить назву «агенція з нерухомості». І все. Але організаційно-правової форми такої юридичної особи досі не створено. І якісь принципи і засади, на підставі яких могли б існувати та працювати агенції з нерухомості, немає. Хоч погодьтеся, що ця особа повинна бути досить багатогранною і мати наявний досвід роботи і наявні знання в широкому да, області знань. Тобто ця особа повинна досить добре орієнтуватися в оподаткуванні, оскільки усі операції з нерухомістю вони оподатковуються. От ця особа повинна знати якусь юридичну освіту, якусь хоч мінімальну, оскільки первинний аналіз документів правовстановлює, проводить саме ріелтор ваш, а не нотаріус. Ви до нотаріуса приходите вже укладати правочин. А як правило, досить часто ми передаємо задаток, або дивимося цю квартиру, погоджуємося її купувати, або написати документи, так, якісь, або продавати вже там в якійсь квартирі, або ще в деякому другому місці ми передаємо цей задаток. А потім ми стикаємося з тим, що документи не відповідають вимогам діючого законодавства, треба повертати задаток, а нам не хочуть його віддавати.
Тобто зараз є необхідність мати саме спеціалістів з нерухомістю, тобто осіб, які досить добре орієнтуються в законодавстві, досить добре орієнтуються в оподаткуванні, мають інші такі вимоги. Я вважаю, що ці особи повинні бути досить добрими психологами, оскільки ці особи повинні розуміти, як і з ким необхідно спілкуватися. І в той же момент конкуренція на цьому ринку зараз дуже величезна. Ну, якби я також... Тобто дуже багато людей, бажаючих працювати у сфері? Досить багато людей, які працюють в цій сфері. І я, наприклад, як не як приватний нотаріус, а як звичайна фізична особа, стикалася з тим, що я там здавала квартиру до найму чи продавала якесь майно. І, як правило, я працювала з тими людьми, які проявляли себе як спеціалісти. Досить зручно спілкуватись як клієнт з особою, якій ти ставиш питання, а вона може тобі компетентно на нього відповісти, ніж з особою, яка каже, я не компетентна, я зараз це узнаю і вам зателефоную, поясню. А якщо відповідає некомпетентно, це ви, фахівець, можете визначити? Це взагалі величезна проблема. Так. Тому зараз і стоїть питання, що повинен бути нормативний документ, який регулює діяльність ріелторів, і повинна бути кваліфікаційна підготовка цих спеціалістів, щоб вони компетентно готували фахівців, які можуть надавати компетентні якісь відповіді на питання і організовувати роботу. Тому що операції з нерухомістю – це досить такі коштовні, так, дякую. Це досить коштовні, да, речі. Окремі люди, та ну, більшість людей в Україні для того, щоб придбати або купити майно цілими сім'ями, майже все життя куплять так. гроші на те, щоб придбати майно своєму внуткові чи внуці, чи своїм дітям. І, звичайно, тоді досить важко оказатися в ситуації, коли ти загубив все, і це майно, і ці відкладені кошти, оскільки некомпетентно тобі подивились документи. Тому зараз є необхідність готувати спеціалістів в сфері нерухомості. А скажіть, будь ласка, є ще інша сторона медалі, як ми скажемо, є відповідальність з боку ріелтора? Ні. Зараз тобто ми немає. Кажемо про те, що ви не захищені, а клієнти від ріелторів? Зараз немає відповідальності у ріелторів, тому що немає з нагоди чого він повинен так. відповідати. Це проблема для клієнтів. Тобто майбутній закон, він має врегулювати це питання? Також. Закон повинен дати права та обов'язки. І зараз біля цього питання йде дискусія. Засідає робоча група в Фонді державного майна, яка працює ось. З фондом і робить все для того, щоб була знайдена золота середина між правами та обов'язками. Угу. Ви задавали питання про людей, багато-небагато працюють, дуже багато. В місті Дніпро, по нашій інформації, десь 5 тисяч людей займаються нерухомістю. Літом, коли добра погода, більше людей. Взимку, коли погана погода, менше людей. В Україні десь 50 тисяч людей займається нерухомістю. Більша частина цих людей – це люди, які працюють, отримують кошти, заробляють до себе в карман, не мають ніякої відповідальності, і люди цього і не знають. Окреме питання, що треба займатися учасникам ринку нерухомості, навчанням своїх клієнтів. Треба з клієнтами спілкуватись, так. навчати клієнтів, який добрий ріелтор, який недобрий, що повинен робити ріелтор, як він виглядає. І враховуючи, що законодавство в Україні дуже довго приймається, я вважаю, що закон, якщо і буде прийняти, то я думаю, що це буде в кінці року, 2019-го. 2019-го наступне. А потреба зараз є. Тому і виникла програма з університетом Альфреда Нобеля. Зараз треба що зробити, щоб ми мали змогу отримати ріелторів з якоюсь доброю кваліфікацією. До цього часу ріелторів навчали кожен сам у себе. Є агенція нерухомості X, там є її керівник, він навчає, називає цю школу «Академія». І ці люди працюють, як цей керівник агенції нерухомості вирішив, як треба в цій академії. Так, будемо завершувати. Хто готує цей закон? Чи вже готові якісь основні положення? Чи ви берете участь в його формуванні?
Робоча група складається з держслужбовців фонду держмайна. Там зараз є по декілька представників асоціації нерухомості, АСНУ, наші спеціалісти Союзу, спеціалісти ФІАПСІ, це теж громадська організація. І зараз йде дуже така жорстка робота, я би сказав, боротьба між громадськими об'єднаннями і державою в особі фонду. Тобто у фонду своє бачення, як це треба робити, а у учасників ринку своє. І зараз вони дуже тяжко знаходять компроміс, як це повинно виглядати. Тому що той варіант, що пропонувала держава в документах, в фонді, цей варіант ріелторів не влаштовує. Він дає дуже багато зобов'язань, але дуже мало прав. Ріелтор не зможе зробити того, що хоче цей проєкт, якщо не буде в нього цих можливостей, доступу до реєстру, де вся інформація з нерухомості знаходиться. Якщо ріелтор повинен відповідати, то він має право і доступу до цього реєстру. Зараз ріелтори не мають доступу до реєстру заборон. Ну що, я бажаю вам знайти компроміс, і нехай той закон, який з'явиться, я сподіваюся, що він з'явиться, врегулює вашу діяльність, вона буде ще більш прибутковою. Дуже вам дякую. Так і будемо вважати.